Супермаркет «Алма» в одному з мікрорайонів Ужгорода «Боздоші» відкрився у грудні 2019-го, але вже має постійних клієнтів. Мене приваблює чистотою, обслуговуванням, якістю продукції, завжди свіжа. Особливо м'ясний відділ мені подобається. Там завжди беру м'ясо, беру різні види рулетів, продавці ввічливі. Це мені подобається. Рекомендую всім «Алму». 100% на 70 моїх покупок я роблю в цьому магазині, тому що що мене тут привертає і увагу мою на що тут концентрується, те, що відділ напівфабрикатів. Зручно, якісно, дуже смачно, дуже смачно. Дівчата стараються і практично там нема ніколи черги. Хіба так не встигну після обіду, то тоді вже так. Викладка чудова, чистота ідеальна. От таких би побільше супермаркетів в місті було би дуже гарно. Смачно. Ну, от приготовлено вже на продукти, що є готове. Можна сказати, що постійно. На рівень обслуговування подобається. Все, думаю, що немає до чого, щоб були якісь претензії. Ціни теж помірні. Подобається, да. Хороше, да, да. Хліб хороший дуже. Ми з Дніпропетровщини, але хліб у вас замечательний. Випічка тут власного виробництва, тому різні види хлібобуличних виробів завжди свіжі. Круглий, данський, бородінський, булка французька, все свіже. От данський хліб свіжий, гарячий. Зараз буде сірий. А також торти, тістечка, десерти, суха випічка – теж власного виробництва з якісних і натуральних продуктів. Асортимент кондитерського відділу завжди оновлюється. Щодня для найвибагливіших ласунів тут півсотні лише різних тортів. Саме з останніх, найпопулярніших, на останній стадії – прикрашання. Недавно ми запустили цей торт. Називається він Рафаело з кокосовим ароматом, смаком. І так само шарики – це вже, виходить, кульки ми самі тут виготовляємо. В ньому Макдональдс знаходиться, ну так як і Рафаело виконується. Це один у нас із євротортів, називається кава-шоколад. Ну, можна сказати, останні два місяці найулюбленіший у наших покупців. Тут повністю йде процес, лише там замовляється з інших фірм, якщо нам потрібно шоколад. Від Мастер Мартіні беремо. Ну, тобто найкраща якість. Окремої уваги заслуговує рибний відділ. Тут, окрім широкого асортименту, за спеціальною технологією коптять рибу. Перед копченням чистимо, потрошимо, потім вона солиться в соляному розтворі. Потім, коли вона засолиться, дві годинки, ну, смотря яка риба. Кожна червона риба там півгодини, годинку, а вже друга риба там форель, хек, що в нас тут є, то вже дві годинки вона солиться і потім парик на дві, на три години, смотря яка риба, ну, по-разному коплюється. Популярністю серед покупців користуються і готові страви, адже чимало людей завдяки зайнятості не мають часу готувати, а тут все по-домашньому. Котлети м'ясні, смачні, по-домашньому. Це все ми, власне, весь асортимент, холодний і гарячий цех. Є у нас технологічні карти, по яким ми працюємо, по калькуляціям. Все, і ми використовуємо свіжі продукти з нашого ж магазину, з м'ясного, із овочів. Все свіженьке. Кожен день ми готуємо все свіженьке. У нас дуже багато і постійних клієнтів, які приходять, і ми вже зазвичай знаємо, що хто що любить. І, ну, і ми так стараємося угодити. Родзинка супермаркету – відділ суші. Тут фахівець за 5 хвилин приготує порцію свіжих ролів. Щодня нові пропозиції. Використовуємо рис, в який кладемо рисовий уксус. Соус називається міцукан з сіллю і цукром. Ну, на даному випадку Філадельфія, там у нас іде сир Філадельфія, рис, огірочок і лосось рибка. Також васабі і імбир. М'ясний, рибний, кулінарія, кондитерка, пекарня. 5 цехів власного виробництва функціонують на базі супермаркету. Все для покупця. За таким принципом тут працюють. Кожного дня з пів-8 у нас діють знижки. Є газета, яка оновлюється кожного місяця. В газеті дуже багато цікавинок, позицій, які ми пропонуємо нашому покупцю. Тобто різні акції влаштовуємо. Є товар дня, є ціна тижня, тобто, ну, краща ціна в газеті. Є дуже багато. Прислуховуємось до наших споживачів, відвідувачів. Питаємось завжди у них, що б ви хотіли бачити в нашому супермаркеті, і стараємось це зробити. Щотижнева газета, сайт, соцмережі. Супермаркет піклується про проінформованість покупців, аби могли ознайомитися і скористатися кращими пропозиціями.